Ми звертаємося і до рівнян, ми звертаємося і до президента. Ми вимагаємо вживати негайних дій для того, щоб в Києві та в інших містах не проливалася кров, не відбувалося використання зброї. Ми закликали рівнян до того, що ті, хто може, ті, кому дозволяє робота, прийти і підтримати цей протест, адже ситуація в країні весь час ускладнюється.